На першість у Кубку України з важкої атлетики в Чернігові претендували 22 команди. Перемогу для Хмельниччини там здобули 8 атлетів, чим підтвердили право виступати на чемпіонаті Європи в Хорватії. Туди планують поїхати троє з них. Це 85 Пелешенко Олександр, це минулорічний чемпіон Європи. Також у ваговій категорії 94 йде Чумак Дмитро, це призер чемпіонату світу 2015 року. І в суперваговій категорії це Прошак Олег, який був чемпіоном Європи 2015 року. На чемпіонаті України з важкої атлетики серед спортсменів ЮСШ одна з трьох наших команд посіла друге місце. Далі черга за важкоатлетами віком до 20 років. До молодіжних змагань у Хмельницькому готується 19-річна Тетяна Ямкова. Важкою атлетикою дівчина займається кілька років. Зараз її результат у ривку становить 45 кілограмів, а у поштовху – 60. Коли я не тренуюся і проходить десь декілька тижнів, то я вже хочу йти на тренування. Це мені приносить приємні емоції. А от Едуард Гича на обласні змагання в Хмельницькому не проходить за віком. Зараз йому 21 і він багаторазовий чемпіон області. Для нього найближчий старт запланований на травень. Хоча б показати свої найкращі результати, тому що травмований і ніяк не можу відновитись. Найкращі результати у ваговій категорії 69, це ривок у мене був 115 і поштовх 140. Перевищив майстра спорту на 5 кілограм. Але, на жаль, тільки на тренуванні до чемпіонату України це не доніс. Головними змаганнями цього року наші важкоатлети називають чемпіонат Європи. Проте для молоді не менш важливим є чемпіонат світу. Відбір на нього запланований на кінець березня в Запоріжжі, де відбудуться всеукраїнські змагання. За можливість там виступити в Хмельницькому поборються більше сотні наших спортсменів. Загалом же важкоатлетику в області обрали близько тисячі краян. Окрім Хмельницького, нею займаються в Волочиську, Городку, Кам'янці-Подільському, Макові, Понінці, Теофіполі, Шепетівці та в Чемеровецькому районі. А найбільшим досягненням наших важкоатлетів тренери називають їхню участь в Олімпійських іграх. Це чемпіони Олімпійських ігор. Це Тимур Таймазов у 96-му, Готфрід Деніс був третім в Атланті, ну і Тарахтів Олексій в Лондоні. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.